Десятки активістів сьогодні перекрили частину Броварського проспекту з вимогою припинити незаконне будівництво на самому березі Дніпра поблизу Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. 8 років тому депутати Київради часів Черновецького всупереч генплану забудови столиці дозволили на земельній ділянці на березі Дніпра зводити висотку. Після всіх судових тяганин роботи тут почали лише торік у квітні. Та після втручання прокуратури будівництво призупинили, але пізніше поновили. І з'ясувалося, що в охоронній зоні на березі річки за нової влади планують звести кілька 30-поверхових будинків. До вимог громади припинити незаконні дії представники фірми-забудовника поставилися агресивно. В результаті виникла сутичка і одну людину навіть госпіталізували. Активісти вимагають скасувати скандальне рішення Київради і припинити незаконну забудову на березі Дніпра. Інакше місцеві мешканці обіцяють перекрити повністю Броварський проспект і паралізувати таким чином одну з головних транспортних артерій столиці. Будівництво заборонено рішенням суду, і виконавець державний тут опечатав будівельний майданчик, вони зробили дірку в паркані і в обхід цих пломб завозять сюди будівельну техніку і будують. Будинок, який за мною будується, він будується в прибережній зоні, чим порушує також закон Земельний кодекс України, Водний кодекс України. Прокуратура знає про це, але нічого не робить.